Росія могла модифікувати іранські дрони для дрони камікадзе, маю на увазі, для завдання ударів по українській території взимку. Про це повідомляє американський інститут вивчення війни. І такого висновку дійшли після атак Росії 7 грудня, коли окупанти задіяли іранські безпілотники для ударів по нашій інфраструктурі вперше за 3 тижні. На думку аналітиків, це свідчить про те, що російські сили модифікували ці безпілотники для холоднішої погоди. І між тим в цьому інституті американському пропускають збільшення чисельності атак з боку Росії саме з використанням ось цих іранських літальних апаратів безпілотних, адже арсенал високоточної зброї у самої федерації він майже виснажений. Валерій Романенко із нами, це авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Пане Валерію, вітаємо вас. Наші вітання. Доброго вечора. Давайте розбиратися. Казали, що пластикові не дуже якісні корпуси не дозволяють оцим безпілотникам шахедам літати. Дніпропетровщина гатять шаленою кількістю. То що, тепер вони будуть кошмарити нас незалежно від температури? Чи будемо чекати, буде мінус 10, не злітають? Ну, треба, тут може показати лише практика. Ми отримали деякі з цих зразків. Я думаю, що будуть якісь заяви фахівців, які їх досліджували. Загалом проблеми можуть бути не лише з власне з планером, так би мовити, ну, з корпусом цього літального апарату. От, а проблеми також можуть бути з двигуном. От, бо це двигун, вони на них стоять двигуни повітряного охолодження. Якщо температура впаде до мінус 10, мінус 15, проблеми такі можуть бути. От, так що тут скоріше потрібно радитися з фахівцями з нашого управління, головного управління розвідки, які досліджували ці апарати. Там два типи двигунів стоїть: звичайний авіаційний двигун повітряного охолодження і двигун Ванкеля. Пан Валерію, стосовно... Обидва поршневі. Перепрошую? Обидва двигуни поршневі. Вони зовнішнього охолодження. Угу. Пане Валерію, хотів уточнити по іншим ракетам, окрім безпілотників, які використовує Російська Федерація. На частоту їх використання погодні умови впливають? Умовно кажучи, там при мінус 15 не літають іскандери, чи при мінус 15 погано калібрам, чи ракетам типу Х? Ні, жодним чином не впливають. На жаль, жодним чином не впливають. Пане Валерію, а є інформація про те, що Іран не передав жодної балістичної ракети Росії. Як це можна розуміти? Це на вашу думку, чи Іран дає задню, чи просто пригальмовує і чекає якихось рухів від Сполучених Штатів? Ну і власне, що Росія може з цього приводу зробити? Вона зможе зібрати з чіпів, з молокососів, з молоковідсосів і з інших електронних приладів собі ракети, якими зможе гатити по Україні, чи все ж таки ми наближаємося до нуля, як кажуть наші розвідники? Ми наближаємося до нуля по окремих типах ракет. Ми наближаємося до нуля, наприклад, по найбільш небезпечним балістичним іскандерам, оперативно-тактичним балістичним ракетам «Іскандер», якими практично ми не можемо ми їх збивати нашими комплексами, тільки окремі комплекси можуть їх збивати. От. Але, наприклад, ракети Х-101 Росія, ну, те, що заявляв на Твіттері наш міністр оборони, він сказав, що росіяни випустили за 8 місяців 132 ракети «Іскандер», 132 ракети Х-101, а 124 збудували. Тобто якийсь темп постачання ракет в них існує, і вони можуть деякі типи крилатих ракет можуть прямо заводським, ще не висохла штамп заводського АТК, вони вже підвішені під крилом літаків. Але ми навчилися крилаті ракети досить непогано збивати. Стандартно рівень збивання крилатих ракет сягає 80%. Пане Валерію, яка ситуація з літаками, невинищувачами, бомбардувальниками у Російській Федерації? По кількості, я маю на увазі, оскільки після авіабази Дягилєва, так, у Росії, з тієї ж авіабази 10 літаків зникло. Хочеться розуміти, коли зникає 10 літаків, там, ТУ, оцих 22М чи будь-яких інших, наскільки це впливає на спроможності і потужність Російської Федерації?
жодним чином не впливає. Розумієте, якщо вони зникли, це не означає, що вони дематеріалізувалися. Да? Вони просто перелетіли з Дягилєва на Шайковку або на Моздок. Для Ту-22М3 це не проблема, значить, діяти з тої чи іншої бази. Вони можуть діяти навіть з Архангельська. За своєю дальністю, значить, вони можуть літати і звідти. Єдине, що ці бомбардувальники, вони не дуже такі небезпечні для нашої інфраструктури, бо вони використовують ракети Х-22 і Х-32, які мають дуже високий, дуже низьку, так би мовити, вірогідність точного влучання. В них кругове відхилення, значить, кругове вірогідне відхилення, це такий параметр, який показує точність влучання, сягає 500 і більше метрів. Пане Валерію, ви кажете, що для них це нічого не змінюється, а для нас те, що літаки літатимуть не з Дягилєва і з Енгельська, з Енгельса, до прикладу, те, що вони літатимуть з дальньої точки, для нас це щось означатиме? Чи можемо ми сподіватися на те, що ми будемо влучнішими, матимемо більше часу, щоб приготуватися, налаштуватися і ще ефективніше працюватиме наша система ППО? Ну так, Моздок, він, значить, якщо ми беремо, залежить від того, які типи літаків ми беремо. Значить, росіяни, якщо беремо важкі бомбардувальники стратегічні, які, такі як Ту-95 і Ту-160, то вони можуть діяти і з Дягилєва, і можуть діяти і з Моздока. Моздок трішечки, ну, приблизно на такій самій відставі, трішечки більше, ніж Енгельс-2. От, тобто для них це не проблема. Для нас, відповідно, це проблема, бо ефективність дій, значить, практично залишається незмінною, хоча Моздок не має можливості обслуговувати велику кількість літаків. Але якщо вони задіють літаки з обох баз, то для нас нічого не зміниться. Нам треба лише покращувати, значить, ефективність наших зенітно-ракетних комплексів, якщо ми отримуємо більше насамсів і більше Айрісів Т, то вірогідність, що ракети долетять до своєї цілі, вона буде зменшуватись. А якщо брати бомбардувальники типу Ту-22М, це середні такі бомбардувальники, то їх і небагато в строю у росіян, хоча вони кажуть, що 60. Але ці літаки не такі, як я вже казав, вони не такі небезпечні для інфраструктури, але дуже небезпечні до міст українських, які прилеглі до лінії бойового зіткнення. Скажіть, пане Валерію, по запчастинам і комплектуючим для цих літаків, щоб здійснювати поточний ремонт чи ремонт у випадку пошкодження, тут спроможності Росії менші стали чи ні? От оцей момент вона позакрила всередині країни і може виробляти все, що потрібно. Ну, відносно цих літаків, це літаки побудовані дуже давно, і до них існує дуже велика кількість запасних частин, і вони найменш залежні від іноземних комплектуючих. Так що, на жаль, деяка кількість всіх цих типів літаків, що Ту-22М3, що Ту-160, що Ту-95МС, вони все ж таки будуть діючими і здатними літати і наносити удари по нашій території. Тобто нам треба. Висновок який? Не треба чекати, поки в них щось закінчиться. Треба його знищувати. Треба, розробляти наші дрони, треба розробляти ракети, які б діставали до всіх баз, які ми перелічили. Понайдальше з них Моздок, це там десь реально 800 кілометрів від нашої території. Енгельс, Шайковка, там Дягилєво. Всі ці бази, останні дві взагалі знаходяться близько, там порядка 500 кілометрів. Да, 500 кілометрів. Пробачте, хочу запитати вас наостанок, пане Валерію, а маємо чим? Бо, власне, росіяни ніяк не можуть вгомонитися, тому що радянський стриж це вчинив на їхніх аеродромах і аеробазах. Або вони кажуть, що це британський спецоб'єкт, або що це було, мабуть, НЛО. Бо точно ніколи такого не було, як в 1987-му, виправляєте мене, коли німець Руст на легкомоторному на Красній площаді приземлився. Ніколи ж такого не було, і от сталося. То українська творча думка, можу я так сказати, має чим? Чи скоро матиме? Як виглядає? Так, щоб ворогу не здати
деталей? Ми тільки но вийшла постанова уряду, що ми можемо приймати на озброєння, значить, закуповувати, значить, 7 типів безпілотників. І в нас зараз мінімально 2-3 типи дальніх безпілотників знаходяться в розробці. Про один нам доповідав «Укроборонпром», про другий, значить, нас фонд пана Притули. От, і ще один є в розробці, і бази типу Дягилєва ми можемо діставати мінімально 3 безпілотниками. Головне зараз якнайшвидше їх запустити в серійне виробництво, бо для цього з'явилися нарешті умови. Бо західні виробники нарешті дозволили поставляти нам комплектуючі до радіоелектронної апаратури, які є основою систем наведення оцих дронів. Ми їх отримуємо, хоча й недостатньо, але отримуємо. І наші останні дрони отримали взагалі шикарні системи, наприклад, радіолокаційні станції бічного огляду, компактні, які здатні на відстані там 50 кілометрів відрізнити танк від бронетранспортера. Ну, от. Тобто зараз в нас є всі умови випускати наші власні дрони і кошмарити вже російські аеродроми. І не тільки стратегічної авіації. Нам завдає клопотів ракетами Х-59, Х-35 задає досить і фронтова російська авіація, яка нищить інфраструктуру прилеглих до лінії бойового зіткнення міста.